Програма цивілізації «Інкогніта» у Криму, древнє портове місто Керч. Колись на цих землях стояв величний Пантікапей, центр Боспорського царства. Вітаю вас, шановне товариство. Ми знаходимося на території античного міста Пантікапей в українському Криму. Які народи жили в цій державі, в яких богів вірували, що поєднує Сумер, Спарту і Боспорську державу. Про все це дивіться в нашій програмі. Історичні джерела свідчать, що древні греки почали розселятися на території Північного Причорномор'я 6 століття до нашої ери. Керували процесом колонізації жреці храму Аполлона малоазійського міста Мілет. Вся література, яка досліджує цей період, фіксує надзвичайно щільні, тісні контакти між саме між містом Мілетом і тими колоніями грецькими, які перебували на теренах сучасного Криму і Північного Причорномор'я. З самого початку, коли сюди пересилялися вихідці із Мілету, тут місцевого сілого населення скіфського не було. Скіфи починають з'являтися в цьому районі десь у другій половині 6 століття до нової ери. Частина греків облюбувала собі місцину на західному березі Керченської затоки. Так виник грецький поліс Пантікапей. Пантікапей був заснован греками, виходцями з міста Мілет. І пізніше, в 5 веке до нашей эры, именно Пантикапей стал тем ядром, вокруг которого объединяются другие города Керченского полуострова и Таманского полуострова. И таким образом возникает новое монархическое государство сверху Черноморья – это Боспорское царство. Ось на цьому місці, де нині палає вічний вогонь, колись височив храм Аполлона. Разом з культом греки поширювали на нову землю частку свого світогляду. Переселенці вірили, що Аполлон стане тут їхнім покровителем, захищатиме та оберігатиме в цьому чужому та непривітному краї кімерійців та скіфів. Тільки представте, люди жили в землянках, но при этом они привозили целые корабли мрамора, чтобы построить большой храм, главный храм города. Чеканили серебряную монету, хотя жили при этом в землянках. Валерій Бебек взявся ретельно дослідити проблему грецької колонізації. Він поглиблено вивчав твори істориків, старі мапи і дійшов до приголомшливих висновків. Віднайшовши карту давніх Афін, я побачив, що половина території міста називається Мілета. Офіційна історична наука стверджує, що Мілет знаходився в Малій Азії, а не в Греції. А сучасний український дослідник Павло Гарачук стверджує, що стародавні Афіни насправді знаходились біля сучасного міста Мелітополя. Мілет і справді співзвучний з українським Мелітополем. В Мілеті був храм Аполлона, а в Мелітополі є давнє святилище Кам'яна могила. Та чи вистачить цих доказів, щоб перенести грецький Мілет з території Туреччини до Запорізької області? Це питання потребує додаткових археологічних історичних досліджень. І мені важко відповісти на питання, чи Мілет, про який повідомляється в давньогрецьких джерелах, є тим Мілетом, який був розташований на теренах сучасної там Північної України. Проте, де грецький Мілет, а де Мелітополь, більшість науковців має своє чітке уявлення. Я не согласна с точки зрения, что Мілет – это Мелітополь. Мелітополь был основан гораздо позднее, при Екатерине II. Вот. А Мілет, о котором мы говорим, Малая Азия, это совершенно иной город. Это прекрасный город, существовавший в 7 еще веке до нашей эры, разрушенный в свое время персами, потом лидийцами. И, к сожалению, многие люди вынуждены были эмигрировать, потому что над ними нависла угроза попадания в долговое рабство. Проте в Гомера профессор Бебек віднайшов тезу, що греків як таких взагалі не існувало. А основу грецького етносу складали вихідці з Північного Причорномор'я, тобто з території України. Він посилається на Геродота і Страбона, які писали, що не знали греків. Мовляв, були іонійці, дорійці, ахейці, і прийшли вони на територію Греції з Північного Причорномор'я. Это связано как раз с известным дарийским нашествием, о том, что грецы захватили в свое время, ну, судя по археологическим данным, в конце 2-го тысячелетия до новой эры,
нашествие произошло каких-то племен с севера. Ну, север от Греции посчитать. Это, конечно, наша территория. Откуда-то отсюда, с этой территории, произошло нашествие племен. Они их называли, в том числе, Лелеги, Пелазги. Отже, невже ці вихідці з території України і є справжніми греками? Вряд ли греки пришли из Северного Причерноморья. Скорее всего, это какая-то автохтонная группа, которая была уже именно в Малой Азии и в материковой Греции нашей. Вот. И именно эти греки уже колонизировали Северное Причерноморье. Проте Валерій Бебик наполягає на своїй гіпотезі. Він вважає, що іоніці прийшли в Мілет з території сучасного Мелітополя. Дорійці – це представники саботинівської археологічної культури, а ахейці – це нащадки так званих теукрів. Професор продовжує збирати факти на підтвердження своєї теорії. Пошуки істини тривають. Грецький інтелектуал Демосфен стверджував, що Афіни отримували половину необхідного їм хліба з Боспора Кімерійського. Як свідчать археологи, фортеця Пантікапей була більш потужною, ніж фортеця Афін. Та й некрополь дуже відрізнявся. Він складався з довгої череди курганів, які прямували з міста в безмежний скіфський степ. У 5 столітті до нашої ери починається розквіт Боспорської держави. Самозаправління династії Спартакідів, будуються храми, царські палаци, театр. Навколо міста виростає високий мур. Пантікапей стає найбільшим торговим і ремісничим центром Північного Причорномор'я. Між скіфами та елінами ведеться жвава торгівля. Скіфи продають грекам коней, рабів, а греки натомість золоті прикраси, тканини, вина та зброю. Феномен Боспорского царства заключается в гармоничном сплаве, в гармоничном соединении и скифской, и сарматской, и эллинской культур. То есть это было всегда полиэтничное государство, не имевшее конфликтов на религиозных почвах. Про тісні зв'язки греків з місцевими скіфами свідчать і обряди поховання. В одном из погребений было обнаружено захоронение скифянки, жрицы, но жрицы греческой богини Деметры. И в этом могильнике очень ярко сочетаются и эллинские, и скифские традиции погребального культа. Місто Керч оточено ланцюгом схилів, що проглядаються на горизонті. Все це залишки поховальної традиції часів Боспорського царства. Ми зустріли насип навіть у центрі міста, поряд з автовокзалом. Це Мелекшисменський курган 4 століття до нашої ери. Подібні монументальні усипальниці будувала місцева знать. Царський курган – це шедевр античного будівництва, що випередив свій час. Він спроєктований дивовижним чином. Коли входиш до нього, шлях здається значно довшим, ніж є насправді. Варто озирнутися і бачиш яскраве світло, немов від свічі. Будівництво курганів Валерій Бебик вважає суто скіфською традицією, а еліни, мовляв, лише її удосконалили. Можливо, це ще одне свідчення тісного зв'язку між елінами та скіфами. Боспорська держава є однією з найдавніших на території сучасної України. Її об'єднання відбулося навколо міста Пантікапей, де знаходився храм сонячного бога Аполлона. Цей храм чеканив монету Апол, що підтверджує народження цього сонячного культу саме в українській Ладі. Це була програма «Цивілізація інкогніта». Побачимося на Тонісі. Thank you.